наші пиріжечки готові. Як пахне! Шкода, що аромат не передає камера. І плюшки в нас є, і пиріжечки з яблуками є, і сосиска в тісті є, пончики будуть, біляші. Це перша партія випічки від степанівських бджілок у волонтерському осередку, де дотепер готували страви. Для ЗСУ, розповідає Юлія Гаврилюк, по сусідству відкрила пекарню для збуту. Це її власний соціальний проєкт. Втілила його у життя завдяки грантовій програмі «Курс на незалежність». Є можливість працевлаштувати бджілок, які працюють протягом 2 років безкоштовно, і дати можливість громаді розвиватися, економічно підтримувати її. Ми продовжуємо волонтерство на 90%. Моя концепція заключається в тому, що 10% нашого часу і можливостей ми переносимо на бізнес, який я змогла оснащити за рахунок гранту обладнанням. За грантові 800 тисяч гривень підвела комунікації, придбала пароконвектомат, морозильну камеру, холодильну вітрину, міксер, тістоміс, зварювальний апарат для реторт-пакетів, стелачі. Нарешті можемо отримати задоволення від виготовлення продукції на професійному обладнанні, на новому обладнанні, те, яке працює від того, як ти задаєш параметри, а не тоді, коли воно хоче працювати. Ми провели каналізацію, освітлення, воду, і у нас є можливість працювати гарно, красиво і професійно. Спочатку війни ми робили на фронт, а зараз ми будемо випікати, поки автоклави варяться, ми випікаємо для громади на продаж, попробуємо. Будемо старатися і там робити, і спробувати пекти. За умовами гранту працевлаштувала 3 робітниць. Лариса Помацька в Степанівку переїхала з Херсонщини. З 2022-го готує смаколики для оборонців, а нині ще й працює кондиторкою у пекарні Юлії Гаврилюк. За фахом я пекар-кондитер, мені це дуже близько, мені подобається. Сьогодні в нас перший робочий день, у нас багато випічки було, ми просто не встигли порахувати, скільки ми зробили. Рецепти у нас стандартні, але вкладали ми душу. Степанівську випічку продаватимуть у Ятці на Вороновицькому базарі, каже Юлія Гаврилюк. Частину виторгу спрямовуватимуть на розвиток і підтримку волонтерського осередку «Степанівські бджілки», який 2022 року заснувала Юля, щоб годувати захисників на фронті. Донатів на наше виробництво не вистачає. Життя вулику також потребує затрат. Навіть вода елементарна, кава – це те, що ми не можемо брати з людських грошей, тому що у нас постійно є борги по свиням, по ретортам. І я шукаю спосіб, як додати донатів. Тому з нашої цієї справи ми будемо виділяти 10% додатково на реторти і сировину м'ясну. Ірина Хохудра, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина.